Тар, що дори там та глибока кіна, де від академії дьомка. День протін тебе дарома не дивись. Он, ну хто та чаш сад? Серце я ме диво, да матиш ти а йоте. Ти я чув, що були ми мисі не тримаве. Он, ну та нього пати. Ор та що чудо дик? Та що на ець я тиме та ліпо на школу? Та що на зимра та ні резве? Чи пляси мат ми ремпа ти? На кутіме та фрескота? Та що кове тут та плясас? Бо йо, а які ні нього рвали в тим? А які ще чока там? Матон ю люте, всі ішта і, а ішта і трюзур? Почам та Атео, кур бука не конес, на ельмуа Барбара, кур ні нула те не наве, у ком вай тим торбіте, брати шіхас. Баби, у му та нього ти, у му лін да мого, ти лова те цима те пара, па кому пас, кур ти те Атео фіалі там де те фунди. Сад, коваш до єта, ти криш приятель, бо ти філове діабошку ти. На дивне фіале стиме то фунди, бо мій чай е чеші в бафрі. На дивне рапсодме, че тури хам порти, е три мати комби. Муа, та му фаліш. Зілля по му зарете ми на пляс. Пор ну панда ем га ти. Ти та там не ліпи не історіс, че ти е душове. Пою, а ти не нього рвавив тим, Матонію лютем, всі ішта і, кам на шіта ді. Е шо на світа юве, са є диші єта, е диші прав вирем, е ці царі мене зоджове. Порбіта джіта, е диші дрі. Чорнук повінте, бачаку не діта пастер, чия пастер,